Голова громадської організації «Бережанський майдан» Галина Проців показує шкарпетки, які зв'язали для наших бійців бережанські жінки із групи «Нитка». Жінки вкладають окраски, вкладають побажання, листи. Сьогодні принесла жінка нам дві пари гумових чобіт, бо ми написали, що є така погода, що складно їм пересуватися. Принесла дві пари чобіт і повністю ці чоботи запаковані з шкарпетками, тобто цілі холявки з шкарпетками. Люди відгукуються щиро. За словами Галини Проців, це 51-й раз, коли вона везе волонтерську допомогу на Схід. Волонтер Володимир Мусейко каже, везуть те, що замовили військові. Продукти харчування, одяг, запчасті до автомобілів, кардан, рульову рейку, інструменти. Ну, все, що потребують солдати. Вони дзвонять, що їм треба. Ви бачите, що сьогодні організована дуже швидко ця поїздка. І десь завтра вечором вже ці продукти, ці подаруночки, це все волонтерська допомога буде на Сході. Анжела Шолок, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.